під жовто-блакитними прапорами і з патріотичними вигуками, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, хмельницькі музиканти з трьох колективів відстоювали честь України на престижному міжнародному фестивалі військових оркестрів «Берлін Тату». Зведений колектив оркестру управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області, муніципального естрадно-духового оркестру Хмельницького і ансамблю мажореток «Альфа» два дні поспіль грали у столиці Німеччини козацькі марші. 22-тисячна європейська публіка буквально гула від задоволення, згадує керівник і диригент, заслужений артист України, полковник Сергій Рабійчук. Більше половини нашої програми складала українська музика, це і марші українські, і попурі на теми українських пісень, ну а також світова музика різного характеру. Також з нами під наш акомпанемент співав хор німецький, Верді Вапінсьєро з опери Набуко, і популярна німецька співачка Ані Хегер виконувала під наш акомпанемент німецький хіт. Дуже гордий за те, що ми приймали участь. І навіть серед них були музиканти, які відгукувались про те, що досить високий рівень у нас, нічуть не нижче, ніж оркестрів Західної Європи. Майстерність на «Берлін Тату» демонстрували колективи з Білорусі, Польщі, Чехії, Нідерландів, Німеччини, Швейцарії, Голландії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Шотландії, Англії та зведений оркестр Великобританії і Німеччини. Утім, лише наш оркестр став єдиним колективом, якому запропонували співпрацю з німецькими артистами в рамках даного фестивалю. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.